12 квітня цього року на телефонну лінію 102 надійшло повідомлення від одного з мешканців Глибоцького району про те, що в лісовому масиві села Валя Кузьмін Глибоцького району невідомі особи стріляють з вогнепальної зброї. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що шестеро мешканців Герцаївського та Глибоцького районів в заборонений період здійснювали полювання в цьому лісовому угідді. В процесі перевірки у них було вилучено дві одиниці мисливської вогнепальної гладкоствольної зброї, набої, а так само одним з ознак того, що дійсно вони готувалися до полювання, це було те, що з собою у них були чотири мисливські собаки. Крім того, одного з мисливців вилучено холодну зброю, це ніж мисливський, який на даний час направлений на експертизу для з'ясування, чи це холодна зброя, чи це просто побутового призначення ніж. За даним фактом проводиться перевірка. Вже на даний час двоє громадян притягнуті до адміністративної відповідальності за порушення правил полювання та порушення правил зберігання та перевезення та носіння вогнепальної мисливської зброї. По всіх інших питаннях буде проведена перевірка і прийнято законне рішення.